Її кітель вкритий нагородами. Серед них «Червона зірка», ордени за бойові заслуги, за відвагу. На війну Ольга Твердохлібова пішла практично з випускного. Їй ледь виповнилось 17. Першу бойову нагороду отримала за те, що виявила, де і передала точні координати заводу, який виготовляв зброю. Там треба було узнати, де знаходиться цей завод, і тоді передати. Його наші самоліти розбомбили. Виконавши завдання, мала перейти лінію фронту. Потрапила під обстріл. Тоді, каже, всі вирішили, що вона загинула, і матері відправили похоронку. Моя мамочка отримала 3 похоронки. У мене є похоронка на мене. У мене є. Батько загинув під Сталінградом, брат – льотчик, Боря загинув, захищає небо Балтики, а мене похоронили в Сандомірі. День перемоги Ольга Твердохлібова зустріла у Берліні. Тоді, розповідає, пліч-опліч боронили батьківщину від фашизму з росіянами. Що вони нападуть на Україну, каже, і в страшному сні уявити не могла. Останні дні, розповідає, практично не вимикає телевізор. Фу, собака, шакал, не можу дивитися на нього. У її паспорті вказано, що народилась 1923 року. Втім, розповідає, коли почалась російсько-українська війна, готова була сама йти боронити батьківщину від ворога. Аби підняти бойовий дух військових, навіть у військкомат телефонувала. Позвонили, кажу, можна записати жінкам? Так, каже, жінки записуються. Я кажу, у мене, я ще добре бачу. Я кажу, маю розряд по гімнастиці, по легкій атлетиці. Я можу тримати автомат. Я ворошиловський стрілок з пістолета, кажу, отримала. Так що я можу ще піти і якусь пользу принести. А він питає, скільки вам років? Я кажу, через 2 роки буде 100. Колись і Путін, і Лукашенко, розповідає ветеранка, кликали її до себе 8 травня. Дякували за перемогу. Сьогодні, каже, і звертатись до них не бачить сенсу. До Путіна я навіть не хочу звертатися, бо це такий шакал, що він нічого не розуміє. Видно, в нього щось там вже чокнулось. У нього нема серця, в нього нема совісті, в нього нічого нема. Це шакал, якого треба вбити. Я, наприклад, не хотіла б нікого вбивати, а на нього в мене навіть рука б не дрогнула. Найбільше симпатії у ветеранки і до Лукашенка. Це шестерка путінська, це хуже Путіна ще. Ти предатель. Ти нас називав братями, ми сиділи за одним столом, чай пили, а тепер ти проти нас посилаєш свої війська? До таких людей, каже Ольга Твердохлібова, немає сенсу звертатися. Достукатись хоче до матерів військових, які сьогодні зі зброєю прийшли на нашу землю. Куди ви посилаєте своїх дітей? Ваші діти лежать на вулицях, навіть землю їх не похоронили. Мами Росії, станьте стіною і захистіть своїх дітей. Зверніться до цього шакала Путіна. Куди він посилає ваших дітей бити? Брат на брата пішов? Нам більше ніколи тепер не бути братніми народами, бо ця братовбивча війна, каже Ольга Іванівна, утворила величезну прірву. І в цій війні перемога буде за Україною. А я відчуваю, що наш народ трудолюбивий, свободолюбивий. Ніколи ніхто не поставить на коліна. І я почуваю, ну ще може неділю, ну може чуть-чуть більше. Перемога буде за нами. Перемога тільки за нами. Ми на своїй землі. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.